Попри те, що у перші тижні посту телятина майже не користувалась попитом, несвіжим м'ясом торгувати собі не дозволяли, розповідають продавці. В такому випадку просто брали товару менше, ніж зазвичай. На початку цього тижня у м'ясному відділі центрального ринку Тернополя було людно. Українці вже почали готуватись до свят, припускають продавці. Телятинку зазвичай беруть на кобаску, зараз телятина, говядина йде на кобасу, на зайці додають до свинини. Ну і так люди більше їдять телятину. Телятина подешевшала ще у перший тиждень посту, розповідають продавці, і поки що ціну на неї піднімати не збираються. До того ми продавали, передня лопаточка і шийка йшла 45. Задня шиночка 55. Зараз м'ясо на 5 гривень стало дешевше. Подешевшала в піст і свинина, каже пані Ганна. Проте це не так стосується м'яса, як сала. Задня шинка 45 гривень, 43-45, передня 38-40. А сало є різне, від 12, 15, 20, є різне сало. Те, що ближче до свят м'ясо подорожчає, на ринку не заперечують. Попит на нього також традиційно зросте. М'ясо на піст впало в ціні, ще не піднялося. Ще, але м'ясо, напевно, підніметься трошечки в селі, бо люди на селі хочуть дорожчого м'яса. Все питають перед святами, чи не підросла ціна за купівельну.